Всім привіт! Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Рада, що завітали. Погляньте, як класно відкрилася перша лілія у моєму садку. Це одна із ранніх лілій, така помаранчевого кольору. Ну, дуже красиво, здалека з тими коричневими такими цяточками. Прикольно виглядає. У мене взагалі на цій території було багато лілій. Але минулого року, коли я формувала ось цю територію, через одну забрала, тому що тут був просто такий масивний ряд з лілій. І коли вони відцвітають, більше нічого не залишається, тому вирішила доповнити їх різними такими рослинками. А лілії вже по всьому подвір'ї так доповнила різні куточки. Ну і ось тут вже півонія все відцвітає, я вже її підв'язала. От, і погляньте, як класно розпустився білими шапочками похороплідник. Так гарно виглядає на темному листечку. Він в мене не сильно набитий. Це, напевно, що третій сезон він в мене росте, і я його знову весною сюди пересадила, тому що місця для нього нема. Ну, я, звичайно, щось вічно доповнюю сад, і вже, думаю, одне на друге місце пересаджую. Так, як ви бачили в минулих відео, я вже вам розказувала. Тому, думаю, ось тут буде класно виглядати. Я планую його стригти, і він буде таким гарним набитим шариком в ногах ось цієї плетистої троянди лавіні, яка теж, до речі, погляньте, як вже починає квітувати. Вся на бутонах. Дуже класна троянда. Я дуже її люблю. Тим вона мені подобається, що вона квітує весь сезон до самих-самих морозів. Ось така трояндочка. Я б не сказала, що вона хвороблива, хоча цього року всі троянди піддаються, як я не знаю, якимсь хворобам. Як не та борошниста роса на них чіпляється, то тля попалиться на них страшна. Я не знаю, чи цього року чому так, але от. Я вже минулих відео показувала, що я обробляла. Покажу вам, який вже все-таки результат. На цій було теж попелиця, і ніби все в порядку. Погляньте, яка красива ця троянда. Це, до речі, троянда, яку я теж живцювала своїм же методом, тільки, звичайно, просто зразу посадила під бутилочку в землю. Колись теж сусідки взяла, і вона ось так класно вже мене пару років ось тут радує. Дуже красива. Вона, коли повністю вся в квітках, це просто така лавина розова, ну, просто прекрасна троянда. Хто не має, обов'язково собі візьміть на замітку. Погляньте, який красивий, насичений бутон, коли тільки в розпуску. Дуже класно. Ось тут вже ця плетиста троянда New Down, здається, теж вся на бутончиках, погляньте. І теж дуже класно, це така зі старших більше троянд, які, я думаю, вже багато в кого є. Їй потрібно, звичайно, більше місця, тому що вона теж така масивна, розложиста. У мене тут, можливо, опора не дуже та й велика, але тим більше я ще й досадила до неї ті дві, які заказувала Василя Івановича, які були пересортом, і, здається, дві однакові. Ну, але що зробиш? Будемо якось їх між собою комбінувати і стримувати. Теж дуже класна троянда. Мені здається, вона не така піддатлива якимось хворобам, хоча попелиця цього року на ній теж була. Ну, але вона мені теж подобається тим, що вона цвіте до самих-самих морозів. Напевно, що один із мінусів, що вона теж осипається, як деякі троянди, і тут, поки зараз все в бутонах, потім, як це все буде таким білим шариком, а потім все цей шарик опаде, і тут все буде біле. От так, як зараз від ось цієї півонії, яка, до речі, вже теж перецвітає, красотка моя. От, ще пару квіточок є, але вже все сипеться, хоча ще є бутончики, які будуть відкриватися. Дуже класно вона. Сподобалась мені ця півонія і гарно так цього року квітує. Тут в мене жимолицька капріфоль пахнюча, дуже красива квіточка. Квіточка такого розового з білим забарвленням. Ну, на мій погляд, вона найкрасивіша з жимолиці всіх, які є.
Ось тут погляньте ще те, що я вам кажу, яку я заказувала минулого року. П'єр де Ронсар. Погляньте, ви мені казали, хтось, що, можливо, в перший рік вже троянда себе ще так не покаже, а на другий рік, можливо, вона буде дійсно П'єром де Ронсаром. Ну, не знаю. Бутончик щось не похожий на те. І, до речі, я ж кажу, що мені здається, що вони однакові. Що ось ця на бутончиках. І друга трояндочка. Зараз вам покажу, погляньте. Ось такий розпуск. Бутончик такий самий, а розпуск ось такий. Хтось мені минулого року писав, по-моєму, це з англійських троянд. На жаль, назви я не запам'ятала. Ось такий має розпуск. Ну, не знаю. Красива троянда, нічого не скажу. Гарненька. Але не те, що я замовляла. Ну, нічого. Вона в мене ось тут теж в ногах. Я її доповнила до ось цієї паркової троянди. Це Вестерланд. Пахнюча троянда. Вона дуже класно пахне. Це її особливість, ну, дуже пахнюча. От. До речі, теж з бутилочки саджанець. Тобто я собі знову теж гілочку була. Ну, ця троянда просто по всьому подвір'ю в мене гуляла. Я ніяк не могла знайти її місце. І вирішила її була доповнити ось тут під виноград, тому що нема сильно місця де. І цього року погляньте, який пагін вона випустила. От. Ось такий з самого низу. Це більше 2 метрів. І на самому вершечку в неї бутончики. Я її веду як плетисту, але вона не як плетиста, а як паркова. Така, що повинна мати міцну опору, знаєте, таку. А ця поки що тут, але якщо вона буде класно рости, що я бачу, що вона цього року дуже гарно пускає, ось погляньте, вся внизу в бутончиках, то я вже сумніваюся, чи вона тут буде. І взагалі, в мене щось ось таких помаранчевих вже аж дуже і дуже багато. Ось тут на квітнику, то прям все в оранжевих тонах. Не знаю, звичайно, я вже нічого міняти не буду. Вони всі чимось відрізняються. Ось ця така взагалі дрібненька. Квіточка дрібненька і листочок дрібненький. Такий цікавий різновид, така спрейка. Ну, гарна. Ця то взагалі красотка. Такий пишний кущ, погляньте, який величезний. От. Живенька, класна. І така, що вона, погляньте, квіточка міняє свої забарвлення. Тобто бутончики одного кольору, розпускається зовсім другого. Ну, красива троянда. Ось тут теж помаранчевого кольору. Погляньте, всі бутончики. Але тут така... Я була минулого року, знайшла в інтернеті похожу, хоча я не впевнена, тому що я б тільки по фотографії шукала. Це теж, до речі, я в сусідки взяла гілочку, і вона мені теж прийнялася. І я розпізнала, що це плетиста троянда, така з дрібненькими квіточками. І вона, як бачите, теж помаранчевого кольору. Тому в мене тут, можна сказати, різновид помаранчевого кольору. Тому якось ось так, не знаю. Оця єдина, це в мене спрейка, яка йде такого ніжного тілесного кольору. От. Назву знайду, підпишу. Погляньте, як гарно вже дзвоники квітують. Персиколисті. Красиві. Красиві дзвоники, дуже мені подобаються. Взагалі, білий колір дуже гарно виглядає в саду, між хвойними, так нарядно зразу. Коли вони відцвітуть, звичайно, зріжуться і як сліду не було. Тут флорибундочка. Заказувала Долина Роз минулого року. Дуже класна троянда. Взагалі, троянди, мені здається, з Долини Роз одні з найкращих. От. Всі приходять по сорту. Ну, принаймні, ті, що ще не зацвіли, але на бутончиках, надіюся, що буде і так. Це бойфренд. Здається, флорибундочка. От, красива троянда, такого ніжного-ніжного кольору. От,
Тут моя трояндочка, яку теж живцювала. От, Double Delight, здається. Бачите, такий гарний вже бутончик, і більше такий кущик робиться. Мій, з-під бутилочки. Тут комбінація гарна цього року, дивіться, дало приріз, багато бутончиків. А тут комбінація з білої трояндочки і фіолетової. Коли зацвіте, вам покажу, тому що нас не знаю, можливо, хтось з вас розпізнає. Тут ще нічого нема. І, до речі, хотіла вас спитатися. Так, лишнє. Хотіла вас спитатися. Якось, якщо нема гарного пагину, це називається якось там... чи пустий пагін, чи, як, чи глухий, не знаю, не буду казати. Ну, ось бачите, з пазухи нема і не виходить нічого. Я знаю, що треба, певно, що обрізати, і тоді воно пустить гарний з бутончиком пагін. Чи як то воно називається, я точно не знаю. Ну, бачите, листочки є, ну, але ніде нема такого, щоб випускало з бутончиком. Не знаю. Хто знає в цьому, як то розпізнати і як зробити так, щоб вона вже почала пускати молоді прирости із бутончиками, то напишіть мені, будь ласка, як то називається. Тому що я десь таке бачила, і здається, мені треба і так просто її обрізати. Ну, не знаю. Хто знає, будь ласка, напишіть. Це, до речі, теж дуже класна троянда і теж моя з-під бутилочки. От, і тут така сама історія. Це вже молодий саджанець минулого року. Теж з бутилочки. Не знаю, ось цей листочок пустив, ну, але більше нічого не йде. Ось бачите, нема такого, щоб був молоденький. Так, йдемо далі, покажу вам те, що квітує, тому що цікавіше дивитися, коли щось радує око. Вийгела ще вся на бутончиках, і вона буде довго квітувати. Такий гарний кущик, взагалі, прекраса саду. І ось тут в мене заквітувала така красива, погляньте, гвоздичка. Бачите, якого класного кольору? Похоже на моєї півонії, ну дуже красива красотка. От, як тут вже буде такий гарний, тут буде дуже красиво виглядати. Ось, на фоні цієї ейхери буде класно. І зараз вам покажу гвоздички, які мені прислала пані Наталія. Які вони класні і як гарно квітують. Яка красота, погляньте. Пані Наталі, якщо ви бачите це відео, дуже вам вдячна. Яку ви мені красоту прислали. Така ніжна, коли було похмуро, це взагалі таким красивим кольором. Красота. Я цей кущик була розділила, один посадила сюди. А один ось сюди. Тут трошки менший. От, але нічого, теж квітує. Ця салатова трояндочка теж на бутонах. І погляньте, я казала, покажу вам. Я пройшлась по трояндах і тля завмерла. Препарат гарно подіяв. Ще надіємося, що борошнисте роса пропаде. І знаєте що? В мене буде квітувати знову моя новинка примулка. Погляньте, є бутончики. Це дуже така красива примулка, цікава. Погляньте, має бутончики і знову буде квітувати. Ну, краса ж. Тут мої трояндочки ще тільки на бутончиках. Дуже багато має і класно. Це Луїду Фінес. Одна із таких моїх старих троянд, які давно вже в мене на подвір'ї. Це класна троянда, пахнюча. Просто неймовірна. Квітки такого величезного розміру. Це теж красотка Керіо. Взагалі, класна жовта троянда. Одні плюси. Це невідома троянда, я не знаю точно, як вона. Класна троянда, гарненька на вигляд. Погляньте, який в неї гарний бутончик. Але вона довго не тримає свою квіточку. Я навіть думала її цього року забрати, але
це теж така старих троянд, що, напевно, там корінець, і мені треба було це все забирати, і я вже вирішила. Хай буде. Це теж класна троянда, така масивна, з високих троянд, це вулканіка, цікава, вона дуже і дуже колюча, тому, хто не знає, це просто одна з таких колючих троянд, просто неймовірних, але вона красива, погляньте, які в неї цікаві бутончики. Це вулканіка. Вона може виростати до майже до 3 метрів у висоту. Спрейка торнадо вся на бутончиках. Дуже класна, красива. Ну, теж одні плюси. Тут незнайомка, назви не знаю. Класна помаранчевого знову кольору. Квітка дуже і дуже велика теж. Тут новиночка. Кордес Роуз Бордо, флорибундочка, цю, яку я заказувала цього року. Погляньте, вся на бутончиках. Ну, красотка має бути. А це одна із ранніх. Сама перша в саду, яка теж розпускається, красотка. Мені колись писали, що похожа до плетистої хендель. Можливо, і так, в мене плетистої хендель нема. Але це я розпізнала теж з інтернету. І мені здається, що це Леофер. Дуже класна. Погляньте, яка в неї цікава квітка. Яке забарвлення. Ну, красота. Квіточки такі теж великі, гарні. Довго тримається квіточка. Рясно квітує, квітує цілий сезон. Погляньте, яка ж вона гарна. От тут теж незнайомка, яка, я думаю, що плетиста. І знову вона ж помаранчевого кольору. Моя жовцювала з-під бутилочки. Теж брала у сусідки, тому що дуже казали класна тілесного кольору. Ну, подивимося, минулого року вона квітувала, мала 2 чи 3 квіточки. Цього року, звичайно, вона вже гарно так укорінилася, бо вже, рахуйте, другий сезон. І погляньте, скільки в неї тих бутончиків. І пускає все нове. Новиночка теж на бутончиках. От, де заінсверти квіточка. Ось тут є бутончики і внизу. Ну, і не можу натішитися. Правда, квіточок нема, але бутончики вже є. Моя Сабріна плетиста. От, ось тут бутончик. Ось тут бутончик. Внизу гарно так напустила. Ну, думаю, буде красота. Два саджанця. Теж з долини роз. Так, Васька проснувся. Збудила тебе. Ти тут спав. І я тебе збудила, так? Васька, привітайся. Моя Соня. Жара. І вони шукають собі місце. Армерія ще цвіте. Гарно. Так, тут в мене бутончик відкривається. Це Джульєта. Класна зрізочна троянда. Має багато нагород, я читала. Ну, не знаю, я її теж пересадила сюди. Щось вона так дуже погано мені тут почала бути, але все-таки пустила молодий пагін і навіть з бутончиком. Гейхерки, погляньте, які класні. Вась, ну все. От, гляньте, які забарвлення. І покажу вам ще одну красотку. Це англійська троянда. Така вже досить масивна цього року. Погляньте, напускає нові пагони. От така темного, гарного кольору, насиченого. Бутончики, дивіться, які темні. Тягнеться, правда, до сонечка, нахиляється, але цього року буде рясно квітувати. Назва її The Prince.
Харітеч троянда теж має бутончики. Дивіться, який гарний кущик зробився. І покажу вам цю з магазину, мій подарочок. Погляньте, який ніжний-ніжний колір. Надіюся, приживеться, тому що, погляньте, пускає молоденькі пагони. Така спреючка буде класно виглядати на фоні ось цього ялівцю, який гарно вже так пішов в ріст. І в цій зоні жасмін все більше і більше відкривається, пахнючий. І зараз покажу вам трояндочку, яка була вся в борошнистій росі. Вона вже, погляньте, бутончики навіть починають показуватися, показувати, точніше, свій колір. Ну, не знаю, чи воно щось дало. Ну, як я вже сказала, борошниста роса, як вона повинна пропасти, я не знаю, чи воно має відновитися повністю. Тому що якщо тля, то я бачу, що воно завмерло і вже не рухається, а борошниста роса, я не знаю, як має. Можливо, воно має пустити нові пагони. Тому якось так. І ось тут, погляньте, вже ця заквітувала. Випустила дві квіточки. От. Вона була трошки менше в тій борошнистій росі. Але не знаю. Якось так. Погляньте, як класно виглядає гейхера. Коли вже такий пишний кущик, навіть її цвіт її прикрашає. Погляньте, як класно виглядає. Це таких, на мій погляд, листочок такий кучерявіший. І заквітає ось цей очиток, не знаю, яка його назва, такими дрібними розовими квіточками. Моя сантоліна ще тільки на бутончиках. От. Ну, а цю трояндочку я вже й не знаю, чесно. Чи вона відійде, чи ні. Якщо не відійде, значить я її звідси просто заберу. Ось так. Не знаю, показувала вам недавно, що тут під бутилочкою все було добре. Погляньте, на очах все жовтіє. Я ще не відкривала її зовсім ні разу, навіть не провітрювала. Тому не знаю, в чому причина. От візьму психану і заберу звідси всі троянди. Заберу... Добавлю свіжої зиму і посаджу якусь інакше. Можливо, ту, що там біля Вестерленд. Не знаю. Тому що щось це взагалі ніякого вигляду немає. Просто якийсь кошмар. Знаєте, одне радує, що тут прийнялась мені жимолись моя каприфоль. Випадково. Як випадково? Відломалась мені гілочка. Я, напевно, вже 2 роки як назад запхала. І, погляньте, вона так трималася. А цього року он де буде квітувати. Хоч один плюс з цієї території і є. Ця трояндочка, яку я взяла по знижці великій з агромаркету. Одна це вже була взагалі нещасна. Ви мені навіть казали не садити, то я посадила, але нічого з неї не було. А ця була трошки бідовіша, але я її все одно посадила. Тут в мене є агроволокно. І погляньте, як вона класно пішла в ріст. Ну, на мій погляд, гарна, жива трояндочка. Навіть є бутончики, буде квітувати. Ну що, друзі, ось така була прогулянка. Ось так зараз виглядає мій садок. Що квітує, вам показала. Можливо, щось і забула. Бо воно ще тільки починає квітувати, все попереді. Сад тільки, як то кажуть, набуває нових красок, тільки починають квітувати трояндочки, тому що все впереді нас, всі прогулянки. Гарний сьогодні день сонячний, дай би Бог, щоб він був ще спокійний і радісний на новини. Що ж, будемо надіятись. Дякую вам за увагу. І до зустрічі. Гарного дня. Па-па.